Через війну Анна Афанасьєва змушена була покинути рідну Макіївку та перебратися до Хмельницького. Зізнається, зважитися на переїзд було важко. На мирній території їй вдалося працевлаштуватися за фахом, а от із житлом пощастило менше. Жінка змушена ділити крихітну кімнатку в гуртожитку з чужими людьми. Все чисто, все добре, і персонал внимательний, але ж тільки в 56 років жити в общагі, коли три чоловіка в кімнаті, це нелегко. Нам багато нічого не треба, ну хоча б кімнатку, ну просто окремий как бы, ареал обітання. Пан В'ячеслав житло винаймає та каже, оплата квартири з'їдає ледь не усю зарплатню. Чоловік зізнається, спочатку сподівався на допомогу держави, тепер просто опустив руки. Бачимо, що государство про нас взагалі ноль, та груді нас і нема. І як це рішати, це такий возраст, це молодому, можна там ще десь щось знайти. А так, в 60 почти, це дуже трудно щось починати з нуля. Це, навіть думали, ну як, щоб хоча б якісь давали там, чи землю, чи щось нам там построїли десь за городом, чи де, ну, щоб хоч що-то. Щоб якась надія була. Та надія таки з'явилася, переконують у громадській організації «Відродження». Німеччина вже виділила кругленьку суму для будівництва житла виключно для українських переселенців зі Сходу. Ми будемо подавати заявку до Міністерства окупованих територій для того, щоб в місті Хмельницькому було розпочато будівництво такого житла для переселенців. Та чи дістануться безкоштовні квадратні метри саме переселенцям з Хмельницького? Питання відкрите. Тим часом вони продовжують тіснитися по кілька чоловік у гуртожиткових кімнатах. Що стосується того, чи можна надати кожному мешканцю по кімнаті, я таких питань не можу вирішувати. Це має приймати рішення виконавчого органу міської ради, а не безпосередньо начальник ЖКК будівельного. Проте заспокоюють, проживати тут стане комфортніше. Увесь поверх капітально відремонтують за європейськими стандартами. Гроші на це вже готові дати американські інвестори. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.